Ми віримо у дива навіть тоді, коли вже зовсім дорослі. Хочеться казки і емоцій. Сьогодні до нашої студії ми запросили справжнього ілюзіоніста Максим Журавель. Я думаю, що багатьом він відомий. Це чудовий майстер своєї справи. І Максим, дуже раді, що прийшли сьогодні до нас. Ми знаємо, що у вас постійні концертні програми. Ви розважаєте дітей, розважаєте дорослих і в цей час даєте надію. А це найголовніше. Сьогодні ми спробуємо попросити вас зробити якісь два, але я бачу, що у вас нічого нема з собою. Знаєте, завжди хочеться побачити ілюзіоніста, з якимось, не знаю, там скриня, що повинна бути, чи якийсь чемодан, який відчиняється, не знаю, там кролик повинен бути, чи капелюх, щось повинно бути, але у вас нічого немає. У мене є з собою колода карт. Колода карт. Добрий день, Максим. У мене навіть дві колоди карт. Дві. Одна і друга. Ми зараз спробуємо з вами. А ви так відразу, да? Ну, а до як? У нас інтерв'ю як? Починається з інтерактиву. Я це люблю. Дивіться, спочатку зазначимо, що... А це ви як тільки що зробили? Це так спеціально так? Ну, я бачу, ну, що да, просто... щоб в рукава карти, а там у вас щось інше. Є? Там в... тут зразу? Тільки, тут тільки часи. Тут тільки часи, тут більше так нічого. Так не може бути. Тут у мене титанова пластина, ну тут просто... То є... Повинні бути якісь широкі, щоб туди все позапхати. Це інший фокус. Дивіться, спочатку уважно подивіться і зазначити те, що в колоді, в цій, всі-всі-всі картки різні. От глядачі це бачать, це бачите і ви. Давайте. Так, а у вас ще одна там десь є колода? Так, колода, я можу її прямо покласти сюди, вона нам не потрібна. Тобто ми її може трошки пізніше. Ну я просто думала, може ви зразу поміняєте, будуть всі однакові. Ні, дивіться, от у мене більше нема, вона лежить тут, перед вами, ми її навіть не будемо чіпати, вона не потрібна для цього номера. Добре, все, віримо. Тобто ви віримо. Зазначили, що так. Всі картки тут різні, всі правильно? Різні. Я зараз так пролистую, ви кажете мені стоп, коли хочете, добре? Добре, я вам даю карту, добре, ви її запам'ятовуєте, я відвертаюсь туди, щоб не бачити, що це за карта була, потім, коли ви готові, ви мені кажете повертайся і кладете карту. Добре. Добре? Давайте. Стоп. Беріть карту, на якій ви зупинились. Я не дивлюсь. Все, в камеру показали. А, в камеру показати. Да, ну, бажано, бажано. Добре, дивіться, щоб же ж наш Максим це не побачив. Я ось, не будь дивлюсь. Ласка, бачили там? Ось так вона виглядає. Є. Все, добре, кладіть на місце. Так. Все, поклали. Я більше не дивлюсь і я колоду навіть прибираю. Давайте тепер інтерв'ю я з вами проведу. Ну, трошки можна. Залежно, які питання, щоб будете запитувати. Ну. Дивіться, скажіть мені, будь ласка, ви цю карту знаєте, так? Да? Ви її колись бачили, ну, да? Прям таку, як у вас, то ні, але взагалі-то, звичайно, знаю. Хорошо, скажіть мені, будь ласка, вона красна чи чорна? Так це ви хочете, щоб я вже вам сказала? Ні, це ж інтерв'ю, скажіть мені, красна чи чорна? Ну, добре, нехай буде. Їх всього чорні 50, або красні. Да, так. Да, їх ну, всього нехай, 52. Нехай, чорна. Чорна, це правда, так? Да? Правда, правда. Думайте зараз про свою карту. Подумайте спочатку про її масть. У нас, якщо це чорна, це є хреста і піка. Правильно? Хреста, піка, хреста, піка. Просто думайте про це зараз. Думайте, я не знаю, що це за карта. Ви мені тільки підказали з кольором. Ну, колір, ви ж розумієте. Така. 50 на 50. Так. Просто так. Думайте зараз про цей колір і про цю масть. Думайте, да? А тепер подумайте про взагалі значення карти. Тобто, якщо у вас була десятка, наприклад, хресті, просто от прям думайте про те, що це десятка хресті, і прокручуйте в голові. Є, так? Да? І от ви думаєте, і я починаю, як ви розумієте, починаю ловити імпульси, і я думаю, що ваша карта – це чорна, це, скоріш за все, піка, а не хреста, піка. І ви вибрали карту вище, ніж 10, тобто валет-дама-король-туз, не король, не валет. Ви я не буду на вас це дивитись, точно не я не буду просто давайте, на вас дивитися. Да, я про, знаю, ваш що профіль ви все теж багато знаєте. Може розповісти про вас. Добре. Я не дивлюсь і на вас, не дивлюсь туз, зовсім. Туз, пік. Правильно. Ну це ще не все. Правильно. Те, що я прочитав ваші думки, ну це ж звичайна справа. Тобто це, по суті, може зробити будь-який ілюзіоніст. Я хочу, щоб ви зараз звернули увагу, що всі картки знов різні. Тобто нічого не змінилося. А де отой туз? Його прям, він прям не випадає, бачите? Прям його так немає. Просто, може, ви його кудись заховали? Ні-ні-ні, давайте, ви скажете зараз просто стоп, давайте, кажете стоп, коли хочете. Ні, я так, я хочу вас знайти. Ви знайдете, давайте, кажіть стоп. Добре, стоп. Тут? Може, можливо. Ні-ні-ні-ні-ні. Саме ні, тут? Ні. О, так, так. Знаєте, так. В чому взагалі магія моменту? Тому що ви випали саме на ту спік. Дивіться, у мене ще, я ось він. Так. Бачите, скільки у мене ще карт залишилось? Ось. Всі тузи? Та ні, напевно. Ну, тут двойка. Я зараз буду пролистувати. Ви серед цих, скільки тут залишилось, скажете мені стоп. Добре? Добре. Готові? Тільки добре, розрахуйте добре. Час. Так. Стоп. Добре. І тут знов туз, так? Да?
Я не знаю, як це ви робите, чесно, не знаю. Я вам чесно скажу, у мене будуть просто три тузи. Один ви тоді запам'ятали, один тут, і один у мене ще зверху, про всяк випадок, якщо що, щоб ви сказали, покажи, що зверху. Я б вам показав, що тут туз. Ну, насправді, я можу зробити щелчок і знайти туза сам. А якщо ви зробите два щелчка, два. От прямо так, над колодою. То всю колоду можна зробити піковим тузом. Клас! А можна я її візьму в руки? Чи так вже не, чи можна, це так не працює? Ні, так не працює. Тільки якщо ви зробите знову щелчок один. А, знову, добре. Що ви робите? А якщо без щелчка? Якщо без щелчка фокус не вийде, то це звичайна колода. Дуже дякую. Максим, це просто дивовижно. Чесно, ви кожного разу вдосконалюєтесь. Я не знаю, як там люди ваші, хто вас дивиться і хто слідкує за вашою діяльністю, чи вони це помічають, але справді у вас дуже великий результат кожного разу. І що я ще помітила, що ви легко це робите, легко ставитесь до того своєї роботи, отака професійна діяльність, але ви все вже виважено вмієте робити класно. А наскільки оцінюється складність ось такого номеру? Не складно. А що для вас найскладніше? Ну, я розумію, для вас це не складно вже нічого. Але, можливо, кожного разу ви багато зусиль прикладали, щоб вивчити. Я поясню. По-перше, в фокусах, в магії, в цій професії все ділиться, як і зазвичай у житті, на там жанри. Да? От є карткова магія, вона не сказати, що вона легка, але якщо ти доходиш до якогось певного рівня, і ти вже усвоюєш там деяку механіку, механіку рухів, механіку відпрацювання з картами, роботу з картами, то тобі деякі ці ж самі рухи, вони починають тобі бути, ну, простими. От, просто кажучи, вони для тебе стають простими. Тобто нічого складного в цьому немає. Але є і важкі фокуси. Тобто є важкі фокуси з одною колодою карт. У мене є фокуси, де використовуються три колоди карт одночасно. Тобто це один із наразі найважчих фокусів, які в мене є, саме з колодами карт. Ну, зокрема, в ілюзії найважкий жанр – це маніпуляція. Маніпуляція може бути з різними речами. Маніпуляція, там, наприклад. Наприклад, у мене є номер з винними пляшками. Угу. Тобто цей номер є. Це не сказати, що супер складно, але це і не легко. Тобто це потрібно працювати, щоб відпрацьовувати ці моменти, які є в цьому номері. Маніпуляція з піском у мене є. Ой. Наразі це саме із маніпуляцій, ну, один із найскладніших номерів, бо він не 100% залежить від моїх дій. Угу. Бо там є ще певні магічні умови, які на це впливають. Є маніпуляції з голубами, тобто з птахами. Це одна із найскладніших речей. Тобто є прості маніпуляції з голубами, а є важкі маніпуляції, які потрібно дуже довго відпрацьовувати. Максим, а скажіть, от вам доводиться такі фокуси, ось ці ілюзії десь підбирати і вчити, чи у вас є вже свої авторські розробки? Авторські є, але треба розуміти, що авторські розробки будуються на вже тих речах, які побудували інші сталі ілюзіоністи. Тобто багато номерів продаються на ринку. Тобто продаються, мається на увазі, що у нас є таке магічне коло, де є люди, які прямо розробляють номери і виставляють їх на продаж, вони їх продають. Є люди, які будують певні механізми, з якими можна виступати. Тобто ці ж скриньки, про які ви казали. Тобто такого плану. Тобто неможливо продумати щось самому, якщо ти щось не будеш вже вивчати до цього. Ну так, звичайно. А якась база повинна бути. І тут же ж беззаперечно, абсолютно, що тут все працює. І те, що вже напрацював ілюзіоніст, і те, що він хоче зробити. А якщо він ще щось своє вигадав, то це вже говорить про те, що він майстер і високого рівня. Дві колоди карт. Так, сьогодні можна тоді з двома колодами щось зробити? З складними. Можна, бачите, зараз одна лежить. Можна щось одного зробити? Ну, тут ми ж не відстанемо. Нам хочеться ж таке... Ну, а як же? Дива. Треба було мені все ж таки сундук брати, так? Я думаю, так. Добре. Колоди карт – це добре. Ну, а є щось таке, чого ніхто не бачив раніше? От якісь, не знаю. Зокрема, ви?
Ні, я, може, багато чого не бачила, не знаю. Ну, є люди, які, знаєте, пройшли вже там, особливо діти, вони цікавляться чим завгодно. Вони шукають там ці ілюзії, дивляться і розгадують секрети і таємниці шукають. Що ж і як же це зробив? Ну, по-перше, давайте тоді, як це російською, розгранічим, да, аудиторії. Тобто є діти, є дорослі. На дорослих завжди працювати легше. Бо доросла аудиторія, вона більш лояльно відноситься до твого виступу, хоча є, звичайно, випадки. Дитяча аудиторія, вона більш прискіпливо, оскільки вона більше сидить в соцмережах, той же самий TikTok, де дуже багато, ну, зараз і Instagram, де дуже багато різних фокусів, різних фокусників виставляють певні номери. І вони, та я вже це бачив, да, до речі, та це я знаю, а сьогодні до речі, це. Це фраза тригер для будь-якого фокусника, коли дитина, ти тільки дістаєш колоду карт, вона тобі каже, я це бачив, хоча вона не знає, що буде відбуватися далі, але вона вже вона запам'ятовує те, що всі фокусники, ну, більшість, дістає колоду карт і вже щось будує з принципу, ну, тобто ти дістаєш перше, що ти робиш, ти дістаєш колоду карт, і дитина вже думає, що так, ти дістав колоду карт, значить він зараз буде показувати той самий фокус, який я знаю. Це не так, бо фокусів з картами мільйони, ти не можеш показати саме той фокус. І, ну, і компетентні ілюзіоністи, вони не будуть показувати дітям ті номери, які вони, ну, певно, могли бачити в інтернеті. Ну, звичайно. Тобто це нелогічно, якщо так. Тебе запрошують на якийсь виступ, тобто якщо це корпоратив, це чи дитяче свято, ти не можеш прийти туди з номером, який вже всі знають. Це не... Ну, звичайно. Да. І тим більше це підвищує вже статність самого ілюзіоніста, тому що всі розуміють, що, ага, це той ілюзіоніст, який вперше показав щось, а у якого цей номер вийшов там дуже добре, так? Да. І взагалі цього номера майже ніхто не бачив. Да. Ну, тобто, і заздалегідь це працює більшою мірою саме на дорослу аудиторію, яка, ну, будемо чесно казати, да, у якої не дуже багато часу для того, щоб от вона якийсь фокус бачила у мене, їй це настільки зацікавило, що вона потім прийде додому і буде гуглити, а як же він там і спарив цигарку, чи щось таке. Їм не до цього, особливо в даний час. Ну, тобто, так, ну, а діти щось запам'ятовують, шукати. Тобто у них є пам'ять та, якої немає у дорослих, вони щось запам'ятовують, приходять додому, ще довго це розганяють з батьками і продовжують потім шукати. І стають ілюзіоністами, врешті-решт. У мене є, так це не жарт, у мене є кейси, коли до мене приходили діти, я просто ще проводжу майстер-класи, і до мене приходили діти, які були у мене на виступі, і вони приходили тільки для того, щоб навчитися, ну, тим чи іншим номерам, які вони у мене бачили. Звісно, я не всі можу навчити на майстер-класі, бо є певні градації, певні умови тому, що ти можеш навчити там дитину. Я працюю, наприклад, від 8 років з дітьми, тобто це і виступи, і майстер-класи. І ти не можеш навчити 8-річну дитину фокусу, наприклад, з винними пляшками, бо ну, це різні речі. Звичайно, звичайно, ось. Ми це все розуміємо. Да. Так, так. Хоча там спиртне взагалі не використовується, але принцип маніпуляції, все будується на принципі маніпуляції, і ти не можеш пояснювати дитині, у якої нема бекграунду, скажімо, вивчені чогось магічного, ти не можеш її відразу сказати, так, ось ти береш пляшку і починаєш. Ні, це так не працює. Тобто потрібно заходити з чогось меншого і поступово досягати якихось певних результатів. І таке є. Тобто до мене приходять діти, які вже, от у мене є хлопчик, ну, учень, я маю на увазі, він, я навіть не знаю, скільки разів він до мене приходив, і він у нього є мета вивчити менталізм, і доходило до того, що я ось позаминулого місяця я відправив йому там свій реквізит, який я зробив, я йому відправив, щоб він вчився показувати саме цей номер, бо йому він дуже подобається, він мене попросив, я його навчив. Класно. От. Ну, я знаю ще, Максим, що ви займаєтесь з дітками-переселенцями, що ви багато чого робите просто для того, щоб діти ну, мали зараз якусь розраду. І я знаю, що збираєте ще і донатите на потреби ЗСУ. Тобто, насправді, дуже багато чого робите у цьому напрямку. І тут все поєдналося зараз. І те, що діти мають якесь задоволення, і те, що потім ви використовуєте після того, як ви показуєте ці вже номери. Ну, насправді, ми, я б не сказав, що ми робимо багато. Потрібно робити ще більше всім. Ми робимо тільки враховуючи те, що ми можемо робити. Донатимо ми постійно в залежності від особистих можливостей.
якщо особистих можливостей вже немає, вони вичерпані, ми намагаємось залучати там якусь нашу аудиторію. Тобто у нас є підписники, є люди, які дивляться те, що ми робимо, їм це подобається. Ми таким чином проводили стрім, збирали таким чином гроші, тобто нам донатили, ми потім відправляли військовим. Ми відкривали самі збір, збирали для військових, наших знайомих військових, збирали гроші на те, щоб їх укомплектувати по речам. Угу. Тобто такого плану. А зокрема, щодо дітей, да, ми виступали в центрах для переселенців, для дітей. Ну, тут важливо робити хоч щось, щоб їм допомогти і відволіктися, бо їм важко. Ми виступали один із разів для дітей, які приїхали з Маріуполя. Важка історія, дуже важка, і там дуже класні діти. От що важливо, дуже класні діти. Вони настільки залучені до того, що ти робиш. У них були прикольно розкрашені обличчя, тобто у когось там тігр був, у когось просто флаг України. Тобто вони готувалися, да, так, вони до цього концерту. Да, вони готувалися. От бачите, як діти не байдужі, і це просто дуже добре. Наостанок, будь ласка, Максиме, ми таки зараз побачимо. Я думаю, номер? Номер. Так? Прям цілий номер, побачите. Ну, я не знаю. Часу не так багато. Ладно, у нас там дві хвилинки залишається. Давайте швидко. Навіть менше. Давайте саме швидкий фокус. Давайте. Дивіться, скажіть мені стоп, коли хочете. Стоп. Тут я вам даю карту, ви її швидко запам'ятовуєте, показуєте в камеру, я не дивлюсь. Запам'ятали? Я в камеру покажу, так, я відвертайтесь. Да. Ось вона, бачите? Все, кладіть. Скажіть мені, красно, чорно було? Ладно, можна вже не казати, я все зробив. Ладно. Юля, дивіться, я думаю, що ваші карти точно нема в нижній частині цієї колоди, тому я її покладу тут, і вона буде перед вами весь цей час, добре? Тобто ви можете накрити рукою, можете, хай лежить так, вона все одно буде перед вами, я не буду до неї касатися. Я вважаю, що ваша карта буде десь серед перших п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять карт. Дивіться, я перед вами зараз ці 5 карт пролисну, а ви мені в кінці 5 скажете, була тут ваша карта, чи її тут не було, добре? Тільки в кінці 5, добре? Добре, це не ваша карта? Чесно скажіть, це 5 пік, не ваша? Та ні. Не ваша, хорошо. Зараз я буду їх повторювати вслух, щоб ви розуміли. Дивіться, 5 пік, 5 хресті, 7 хресті, король була, черві. Була стоп, підождіть. І 8 черві. Тут була, да? Була. Добре, все, колоду я віддаю. Скільки тут карт? 5, да? Дивіться, я одну беру. Вона щезає. Ні, не щезає, да, в цей раз. Я одну беру. Юлія, я правильно розумію, що щезла саме ваша карта? Та, щось нема моєї. Щось нема. У вас була яка? Та, це вам все скажи. Вже можна. Вже можна? Да. Ви вже знаєте, все. Вже правильно, більше, ви ж її кудись вже діли. Да, вона ж кудись поділася. Ну, 5, хрест. Дивіться, я не буду чіпати колоду. Зараз візьміть отак двома пальчиками акуратно. І можете одне, да, можете поближче до себе. Ні, вона не перша буде, Юля. Не перша. Не настільки все очевидно. І ви просто отак роздвиньте колоду, можете самі в руках роздвинути. Я думаю, ваша карта себе якось прояви. Тільки не верніть їх, не впустіть їх, будь ласка. Вона буде, я думаю, то її одна немає ось вже? Я вже її бачу, до речі. Ні, Юля. Да. Вона буде єдина перевернута карта в цій колоді. Ось як. Максим Журавель. Це справжній ілюзіоніст, справжній фокусник. Це просто, коли ви це робите, я кожного разу дивуюсь. От я не знаю, як там діти сприймають. Звичайно, що вони будуть вас перепровіряти. Кожного разу буду дивитися, а чи так ви зробили, чи ні. Але я вам скажу, що на мої емоції це завжди от переможні емоції. Тому що... От що б ви не робили, я знаю, що такого ніколи не бачила. І що це справді той фокус, який буде викликати лише позитив. І справді ось, ну, будь-які, що б ви не робили. А це головна задача взагалі так, магії. Щоб ви не робили, ви завжди щось робите так, щоб це було приємно, щоб це було якесь, знаєте, класне здивування. І коли людина не очікує, а ви вмієте це робити. Ось цей момент неочікування, ви його хапаєте і потім показуєте вже, щоб людина справді отримала те, що потрібно. Максим Журавель сьогодні був у нашій студії, ілюзіоніст. Дякуємо, що прийшли до нас, дякуємо, що
ви це робите для дітей, для переселенців, для наших захисників. І знаємо точно, що разом ми велика сила і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас іще і на Ютубі. Отож, приєднуйтесь, зустрінемося вже завтра. До побачення!